i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. 4 неделя Великодная называется неделей доброго пастора. Пам'ятаємо в особливий спосіб об нових святих покликаннях до служби святарської законної місійної, а так само за покликаних. Пан Єсус хоче взяти нас на свої плечі, как нас донести до святости. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту наисвятейшую ахвяру, яку я справую за Бондаренка Яну з нагоди дня народження 15 годов, просячи Божого благословения, опеки наисвятейшей Панны Марии, здоровья, души и тела, а так само узрастания мудрости. Перепросим за все наши грехи. Споглядаюся Богу Всемогутному. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прощу наисвятейшую, за всюди Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу. А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, владыку небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Маранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Всемогутный вечный Боже, приведи нас до удел радости небесной, как мы, як покорные паства, дошли до Твоего володарства, куда ранней пришел наш переможный пастырь, який з Тобою живі володарить в єдності Духа Святого,
Бог празу Ciebie i wieczny ja. Читание книги «Деяния апостолов». У те дни Петр, наполнившийся Духом Святым, сказал: «Праводари народу и старейшины, коли нас сегодня допытывают за добрый учинок, дякуючи якому гэтый хворый человек выздоровел, то нехай будет ведомо вам и всему народу израильскому. Этот человек стоит перед вами здоровым, дякуючи імені Єсуса Христа з Назарету, якого ви укрижавали, і якого Бог воскресив з мертвих. І он камінь, який ви будівники откинули, але ён стався головою вугла, і нема ніяким іншим збавлення, бо нема іншого ім'я під небом, даденого людям, в яким могли б ми отримати збавлення». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Камень откинутый будовниками стал головою вугла. Камень откинутый будовниками стал головою вугла. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо навеки милосердность Яхоная. Лепшу складать надею на Пана, чим сподіватися на чоловіка. Лепшу складать надею на Пана, чим сподіватися на вельможне. Камень откинутый будовниками стал головою вугла. Славлю Тебе, бо Ты мяне почув і став моим збавленням. Камень откинутый будовниками став головою вугла. Пан учинив гэта, і дивная в очах наших. Камень откинутый будовниками стал головою вугла. Благословленных той дел имя Пана. Благословляем вас, дому Пана. Боже мой, буду звеличивать Тебе. Дякуйте Пану, бо Он добрый, бо Его милосердность навеки. Камень откинутый будовниками стал головою вугла. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, глядите, яку любов дал нам Отец, как мы были названы детьми Божьими, и ими являемся. Свет тому не ведая нас, что не спознал его. Умилованные, теперь мы дети Божии, але еще не выявились, чем будем. Ведаем, что коли выявится, то будем подобными до Его, побачим Его, яким Он есть. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрый пастырь, каже Пана, и ведаю овечек моих, а мои ведают
Святого Євангелія Павла Деяна. У той час Єсус сказав: «Я добрий пастир. Добрий пастир віддає життя своє за овечок. А наймі і не пастир, якому не належать овечки, коли бачить, що приходить вовк, кидає овечок і втікає. А вовк хапає і розганяє їх. Утекає, бо він наймита і не клопотиться про овечок. Я добрий пастир і ведаю своїх, а моє ведають мене, як мене ведає Отець, і я ведаю Отця. І життя своє віддаю за овечок. Есть у меня и іншие овечки, які не з гэтага двора, і гэтых мне треба привести, і яны будуть слухать голос мой, і буде один статок і один пастир. Затое любить меня Отец, что я отдаю життя свое, как взять его знову. Ніхто не отбирає его у меня, але я сам отдаю его. Я маю владу отдать і маю владу знову взять його. Такую заповідь я отримав від Отця мого. Это слово Пана. У певному місці пастух паспів овечок і приходив туриста. Так йому гэты статок овечок сподобався, що подійшов неузломно до пастира і говорить: «Хочу трошки довідатися про гэтых овечок. Що мені розкажеш?» І розпочав задавати вопроси. «Скажи, а скільки твої овечки проходять у день кілометрів?» А пастир питає: «А які? Білі або чорні?» Говорить: «Ну, білі. 3 кілометри. А чорні?» Так само. «Скажи, а скільки твої овечки з'їдають трави?» Пастир знову спрашиває: «А які? Білі або чорні?» «Ну, білі. 3 кілограма. А чорні?» «Стільки ж само. А скажи, а скільки твої овечки дають валуни?» «Які? Білі або чорні?» «Ну, білі. Ну, 2 кілограма на місяць. А чорні?» «Стільки ж само». Я стояв, подумав, туриста. «Скажи, а чого ти їх так називаєш? Чорні або білі?» «Ну, бо білі мої, а чорні так само». Брати і сестри, про гэта і ёсць сённяшняе Євангеліє. Єсус говорить: «Я добрий пастир і віддаю своє життя за овечок. Мне треба привести не тільки тих, хто ёсць і слухає моє слово, але я хочу привести, як вони були одно усі, і білі, і чорні». Чим ёсць пастир, або ким ёсць? Не ёсць наймитою. Один человек, который сегодня має добрую, хорошую фирму, колись рассказал такую историю своего життя. Коли был студентом, ходил, нанимался на працу, працевал на жезлі, на убойні. І говорить, і завжди пам'ятаю гэтую хвилину, коли до мене приходив мой директор і говорить: «Сьогодні треба остатися трошки довжей, бо приїде на убойну ще трохи скота». Подумав, говорить, завжди я денервувався. Чому? Бо мені ніхто не платив за кожну минуту, яку я працював більше. Платили стільки само. Але коли я відкрив свою фірму, розпочав їздити туди, сюди, там десь щось шукати, там десь щось записувати, я це чинив з великою любов'ю. Чому?
гэта належыць для мяне. Такім ёсць гэты найміта альбо добры пастыр. Найміта не цэніць і уцякае. Таксама гавораць, што калі прыходзіў воўк і парываў статак, то найміта пастыр меў права уцякаць, ратуючы сваё жыццё. Але калі воўк бы з гэтага поля ўжо пашоў, павінен быў пазбіраць усе астаткі гэтых авечак і паказаць гаспадару, што гэтыя авечкі не ўцяклі, але яны былі з'едзеныя, порваныя праз ваўка. Такое было права. А калі гэтыя авечкі ўцяклі не без, таму што пастыр дзесьці заснуў, заспаў, можа, не даглядзеў, тады пастыр плаціў за гэтую авечку. У таком выпадку, калі прыходзіў воўк і спасілкаваў, ты не плаціў пастыр. Браты і сёстры, та які ёсць гэты пастыр? Альбо які ён павінен быць? Якое яго жыццё? Ён хоча прыпадобніцца да нас. Адзін знаны евангеліста написал такую историю, которая отбылась в одном из классов. Была наставница и в певному моменте почула, як хтось почав співати. От початку лекції чула гэтый спів. Запитала, хто співає. Мовить сказала, нельзя співати, бо як найду, хто співає, то одразу поставлю увагу. А це була дівчинка, яка з раниці, виходячи з дому, почула у радії якусь песню, і вона так моцно запала у її вуха, у її умис, що вона йшла і її мучила, і співала. Це не сподобалося наставниці, наставниця довідалася, хто це співає, напротив такого імені этой дівчинки достала красную кнопку і поставила. Це була найгоршая увага, яку можна було отримати. Дівчинка, коли це зауважила, її очі наповнилися сльозами і почала плакати. Закончилася лекція, але ёсць перерыв, дівчинка далі плаче. І був у її знайомий, який прийшов к її потішити, не плач, все буде добре, поглядиш, перепросиш наставницю, і надо бігати увагу з ними. Але дівчинка не переставала плакати. І він навіть почав перед нею вдивляться, виглубляться, різні міміки твару показувати, щоб її розсмішити, але вона не засміялася. Почалася знову лекція, де дівчинка далі плакала. І в певний момент наставниця почала і знову спів. І знову сказала, хто це співає, нельзя співати на лекції. Коли довідуюся, поставлю увагу. Довідалася, поставила увагу, це був сябар этой дівчинки. Коли дівчинка убачила, що у класі не одна, перестала плакати. Вона отримала таку увагу, навіть засміялася на свого сябра. Брати і сестри, гэтым і ёсць Ісус Христос, які прийшов на землю, каб приподобніться до нас, до нашого граху, до нашого тіла, каб нас витягнути з того, з гэтых слабостей, які нас отрывають від Пана Бога. І хоча взяти нас на свої плечі і нести. Пам'ятаємо гэтую вияву доброго пастира, першую вияву фігурки, яка знаходиться так само у музеї у Ватикані, була віднайдена у 3 столітті. Ось одна із перших фігурок, яка представляє Єсуса як доброго пастора, який на своїх плечах несе гэтую овечку. Це був приклад кожного пастора, доброго пастора. Коли овечка якась загубилася, пастир альбо не загубилася, альбо зранилася, альбо була немоцная, слабая, пастир, бачучи гэта, брав її на свої плечі і нес її додому, как її перегнавати, коли вона отримала здоров'я, коли отримала гэтая овечка здоров'я, говорить так, що гэтая овечка, яка отримала здоров'я, якую пастир нес на своїх плечах, щоб її рятувати, і навіть гэтага моменту завжди була вірна своєму пастиру, ніколи не відходила від його крок. Тому ж яким є пастир, яким є Ісус Христос. Одна жінка, яка займалася проблемом алкоголізму і на різні способи шукала вийти з його, була так само трохи, може, психологом в этой дзядзіне,
пэўнага моманту попала ў дом аднаго рыбака. Калі вайшла ў гэты дом, такі занядбаны, старенькі, убачыла на сценцы выяву малявідла добрага пастора. Адразу запытала ў рыбака: «Скажы, адкуда ты маеш гэтую выяву добрага пастора?» Рыбак распачаў: «Калісьці я меў праблем з алкагалізмам. Я быў алкаголікам, так моцным, што ўсё прапіваў, што было. Усё выносіў. І пэўнага разу, як заўжды, калі атрымаў выплату, пашоў у бар. Гэта быў другі дзень, таму што ў гэтым баре, якім я ўжо не першы раз быў, першы раз бачыў, што на сценцы вісіць вось гэты абраз Езуса добрага пастора. Подумаў сабе, недобра, каб Езус вісеў у гэтым месцы. В тым месцы, дзе ўсе співаюцца і сваё жыццё прабіваюць, трацяць сэнс іх жыцця. Пашоў я да гаспадара, выняў усе грошы, што былі ў мяне ў кармане, вытрас усё з кішэняў. Даў гэтыя грошы і сказаў: «Хачу купіць гэты абраз, што ў цябе вісіць, каб ён толькі не павінараваўся, каб ён толькі не марнаваўся». Вот калі прыйшоў да хаты, сказаў Езу: «Я выкупіў цябе, а ты выкупі мяне з гэтага алкагалізму». І з гэтага моманту я перастаў піць. Я спрашиваю яго: «Чи тебе ніколі не хацелася так моцна напіцца, чи ти не тоскував за гэта?» Он поглядзеў на яе і говорить: «Я Езусу даў любоў, але Езус з гэтай любові забраў тую любоў, якая адцягвала мяне ад яго, забраў мою любоў да водкі. І ад гэтага моманту я ніколі не хацеў і не жадаў, каб ізноў напіцца, страціць сэнс свайго жыцця. Я добры пастор, а добрый пастор отдае свое жыццё за овечак. Я зато я люблю, любіць мяне Отец, што я аддаў жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне, але я сам аддаю яго. Я маю ўладу яго аддаць і маю ўладу зноў узяць. Прошу, каб мы мелі ўладу такую, узяць жыццё вечнае, якое Бог нам дае падчас кожнай святой імшы. Амин. Веру в одиного Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, предыдущими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, взошел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и ярого царству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який из Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророку, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. У гэты дзень поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла з пакорай і даверай і малітвы знесем да воскрэслага Пана нашего. Молимся
Молимся за святый костел, каб усе его верники жили, як належит Божьим детям. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все христианские супольности, каб яднал их одна вера и любовь до воскресного Пана. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодых людей, якіх Христос кліче пайсці за імі, каб яны даверыліся свайму Пану і збаўцу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых і самотных людей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважаць у нашым жыцці прысутнасць воскреслага Пана. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Бондаренка Яну з нагоди дня народжень. Просячи Божого благословения, опеки Наисвятейшей Анны Марии, здоровья души и тела и возрастания в мудрости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный вечный Боже, выслухай наши молитвы, какие мы узносим для Тебе за все человечество, откупленное кровью Твоего Сына, как мы все могли радоваться хвале у воскресения от Христа, Пана нашего. Аминь. Христос воскрес, Христос воскрес, аллилуйя, аллилуйя. Нам радость принес, аллилуйя, аллилуйя. Восстал и живет, аллилуйя, аллилуйя. Житье нам дает, аллилуйя, аллилуйя. Кровью своей, аллилуйя, аллилуйя. Обмыл нас грехов, аллилуйя, аллилуйя. Молитесь, как мою и вашу охвяну принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, учини, как мы за все дяковали Тебе, складаючи эту пасхальную охвяну. Нехай неспынное делание ласки и откупления станет для нас крыницей вечной радости от Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с духом Твоим. Угору сердце. Узносим Тебя, Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Вона это и справедливо. Собрал Ты одна это и справедливо, слушна и избавлена, как мы Тебе, Пане, за все Ты славили. Особливо в этот час больше урочисто обвещали Твою хвалу. Коли Христос был охвярованы, як нашая Пасха, боем собравная ягнё. И Он взял грехи света и своей смертью перемог нашую смерть, вернувши нам житье праз свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа. А хоре анgelов разом с усими святыми
śpiewaють Тобie gimn chwały, niespynna usklikaючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єдності з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары рацою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znów Tobie podziaku składający podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzycie i picie z jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dzieля odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта великая таємниця віри. Обращаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Wspominający śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаля его в любови разом с Папом нашим Франтишком, biskupom naszym Józefom i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у ласці Твоєї одійшов з гэтага світу, и дозволь им убачить святво обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житии вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обратником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, благословленным ксензом Брониславом Маркевичем и усими святыми, якие спрадвеку подавались Тебе, как з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, нас, Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христови у Христе, Тобе, Божа Ojca Всемогутный, у едности Духа Святого, уся ваша и хвала, разусе яки вечная. Аминь. Называемся детьми Божьими и не з'являемся тому полной вдячности, смелой сказать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного
дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Просим Тебе, Пане, звал нас от всякого злого, дай ласкаво супокой были наши, да помажи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и причтя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Бось бараnek Божий, бось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечер ягоную. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 60. Аллилуйя, мир и радость нам принес. Аллилуйя, Ему славили Отец. Аллилуйя, на земле пойдем все. Аллилуйя, Божию я любовь. Аллилуйя.
открылся нам храмы. Аллилуйя, там, где Христос будем мы. Аллилуйя, Христос тут на земле. Аллилуйя, будет видно вышине. Аллилуйя, Бог-то наш Христос воскрес. Аллилуйя, мир и радость нам принес. Аллилуйя, и Он в славе и красе. Аллилуйя, на земле спевайте все. Аллилуйя. 211. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хвалите в небо нашего Пана, хвалите на вершинах небесных, хвалите Пана Его огнем, яко хвалите Господня. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хвалите Пана, солнце и месяц, хвалите Пана, ясные зоры, хвалите Пана, ручьи небесы, и все воды, что под небесами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Божий хвалите святое, Бога слава все сотворила, выше на только папское имя, малая горная будет на веки. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молимся. Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой стад, приведи на вечную пашу Твоих овечок, яких Ты откупил коштовною кров'ю Твоего Сына, який живей владарить на веки вечные. Аминь. З'яви. 23 красовика во второк успомін святого Войтеха, біскупа і мученика, так само успомін святого Юрія, мученика. 25 красовика у четверг свята святого Марка, апостола. Сьогоднішня третя неділя місяця, так звана, як кожна неділя, інвестиційні ахвяри, складені цілком, предназначаються на будову, за які я щиро дякую. Так само сьогодні під час Святої Мши 12 годині відбудеться установлення міністранта, адорація Пана Ісуса в найсвятейшем сакраменті від 14 до 19. Дякую за ахвяри, складені на будову, усім, хто причинився до співу, право літургічної, прибирання квіток, дежурів. Помолимося за тих, хто на таким тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто народив, чекає дітей, за Яну Бондаренка з нагоди народження, за Валерія, його батьків і хресних з нагоду хресту, з добродіїв ахвірадавців, так само за наших ахвірадавців,
і добродіяв, отдаючи кожного по-особку под опеку Маті Божией, Руженцовой Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, на наших потребах не погашай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословенная, о Пане нашем, опекунка наша, Утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдай. Добре, что вы идете, что приходите, примите Божие благословение, нехай на вас наполнит заправдной радостью и с упокоем, а нехай Христос, добрый пастырь, бере нас на свои плечи и несе до конфессионалов, до перепрошения, до любови заправдной, до якой нас покликал Бог. Пан з вами! И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михаил, Держи нас в услужении, будь нам обороной, собрать спокусы и пасть от злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас благодушнують по свете. Аминь. Радуйся, небо, владарка, Бог той, кому ты есть мати, с мертвых повстал згодно словом, а ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе, как и мы в небе святая.